була або персонально, або на відстані через Hangout приймала в цьому участь. Що стосується бізнесу, дуже важливо, що саме для Рівненської області ми вирішили, що ми беремо фокус, пов'язаний з інвестиціями. Місцеві ентузіасти в рамках цього проєкту, в рамках цього перетворення зробили інвестиційну карту Рівненщини. Це досить унікальний проєкт, перший для України, де просто можна подивитися на інвестиційні проєкти, які існують на території цього регіону, вибрати і вирішити, що можна зробити без того, для того, щоб, скажімо, це економить дуже час великим інвесторам і допомагає отримати більшу інформацію, ніж просто якщо вони будуть їздити на машині туди-сюди. Це було дуже важливий фокус саме в цьому проєкті, саме в Рівненській області. Далі. Освіта. З освітою у нас дуже весело все вийшло, тому що ми провели перший, мабуть, я б сказав, в регіоні Європи, мені здається. Для Google це був теж такий цікавий експеримент, коли ми одночасно об'єднали дві академії. Ми об'єднали Острозьку академію та ми об'єднали Водний університет з представниками Google, які знаходилися не тут. Один був, мені здається, в Ірландії. І таким чином ми просто одночасно провели великий семінар для великої кількості студентів, на якій ми просто знайомили людей з сервісами, з тим, що можна робити з Google, яким чином це можна використовувати. Крім того, вийшло так, що Водний університет вирішив використовувати Google Apps в своїй роботі і буде далі це робити. Це, мені здається, перший навчальний заклад, який в Рівненській області буде користуватися цим сервісом. Йдемо далі. Ну і те, що буде найкраще видно для вас одразу, як я казав, перші три напрямки, вони не одразу побачите якісь результати, якісь зрушення, якісь зміни. Це те, що видно одразу, те, що видно прямо зараз, це те, що ми робили з місцевою громадою, з те, що ми називаємо ком'юніті. Ми нанесли, вони взагалі ентузіасти, не ми. Група людей, як ентузіастів, яка використовувала наші технології, в тому числі Google Картограф, наносила туристичні об'єкти та соціальні об'єкти Рівненської області, міста Рівне та інших міст регіону на карти. Це стосується не тільки туризму, це стосується також соціальних, культурних, важливих об'єктів для населення, саме місцевого населення. Зараз ми покажемо вам декілька прикладів, щоб ви розуміли, що не мова.